мы раскладываемся, скажем, на рис людини. То есть его можно використати и как носилку, где есть ручки. Вот, то есть поранены. Для фиксации, скажем, тела, ну, частина, яка поранена там и так далее. То есть, скажем, его можно використати как каремат. То есть предусмотрено у него вставляется кусочки каремата. Вот, и вы, то есть мы не будем людям холодно. То есть, скажем, многофункционально. То есть, скажем, в якому есть место на всякий случай для веревки, для ножа, то есть предусмотрено все случаи жизни. То есть 3,5 метра веревки. От, даже якщо підтягнути другу людину, яка ранена, от, чи для якихось других цілей, то, скажімо, універсально виходить. І собівартість, не вважаю, пластин приблизно 500 гривень. Вартість пластин, я додам, вони виробляються афганцями в Мелітополі, пройшли випробування. Зараз інтенсивно використовуються, але з іншими цими розгрузками для бронежилетів використовуються в зоні АТО і врятували багато життів. Вартість цих пластин дорівнює біля 1500 гривень таких пластин, і там більш облегшений є варіант біля 2000 гривень такі пластини. Виходить, що вартість самого бронежилета буде варіюватися від 2000 гривень, так, до 2500 гривень.